loro solietari. Involvirmi solietari di suo amore. Він пише заповідь. Заповідь писали то генії, пророки до народу. Перший заповідь у нас написав Володимир Мономах, який звертається до своїх дітей і нашого українського народу. Другий заповідь – то наш геній Тарас Григорович Шевченко пише заповідь. А третій заповідь – то є заповідь патріарха Йосипа Сліпого. Починаючи словами, сидячи на санях, я їду далеко путь. Тим заповіті він бажає, щоб його похоронили у Львові, в криптах, а як буде можливість, щоб його останки спочили у Києві в Софії. Я хочу щиро подякувати організаторам цієї святочної академії. Більше робім таких академій. Щоб наш народ, наша мова пізнала тих великів нашого народу та перед ним схиляли голови великі світила світу. Папа сказав, що Йосип Сліпий належить до найбільш видатних мужів 20-го століття. Гордіться тим, а ми так мало знаємо про небо. Бог нам дав такого людину, такого великня. Цінім його. І за його прикладом стараємося виховувати нашу мову, наше майбутнє. Я щиро вам дякую за ваш присутній спів. Той ангельський спів. Кажуть, що українські народ співучі. А ми співучі. Наша пісня Солоїна. Наша мова прекрасна, хоч її хочуть знищити, але не вдасться. Дякую вам, щастя вам, здоров'я вам, сили, кріпости. Нехай та усмішка завжди буде на вашому обличчі. Я бажаю вам здоров'я, успіху у вашій праці, в родинному житті. Я бажаю, щоб ви в нашій Україні жили багато, достойно, бо не варта того. Щоб так жити в рідній нашій Україні. Щастя вам всім, здоров'я. Нехай Господь Бог організатор, нашим прекрасним коректором, диригентом, і дай Духу цілюю вас. Вашим родинам, вашим дітям, вашим внукам, прекрасним користам, всьому українському народу, нехай Господь Бог сотворить многі і благі діта.